Самого ранку до стін четвертої школи почали збиратися учні. Минулий навчальний рік приніс справжні випробування дистанційним навчанням. Тож після довготривалої перерви з нетерпінням та зітхнувши з полегшенням, поспішали і діти, і їх батьки. Першокласники ж посміхалися на влаштованій на подвір'ї яскравій фотозоні із написом «1 вересня». Ще не зовсім розуміючи, що воно за свято, той день знань. Батьки ж зібралися трохи осторонь. Як того вимагала інструкція. А тим часом вчитель інформатики за лаштунками вже готував якісний звук. І ось як за розкладом у 8:30 подвір'я поступово заповнив 1 А, 1 Б та 1 В. Саме стільки класів цьогоріч наповнилися новими учнями в 4-й школі. Роль ведучих дісталася ученицям старших класів. І саме вони вітальним словом та рифмованими віршами привітали новоспечених першокласників. Наступною ж слово надали директорці Олені Михайлівні. Дорогі мої діти, звичайно, ви хвилюєтесь. Я бачу, що, мабуть, більше разів в 100 хвилюються ваші батьки, бо це у них серйозний великий етап. В цьому році дійсно багато уроків життя ми будемо в черговий раз виносити із таких різних подій. І ви вже побачили, що навіть зустрічаємо ми вас так трошки по-цікавому, наче і не ОМОН, от, і не лікарі, і ще, але щось таке з обмеженнями. Оці пов'язки, які ми змушені будемо носити і користуватися, це виклик життя, це виклик нашої цивілізації. І сьогодні, звичайно, хотілося б говорити тільки про гарні речі, але в першу чергу прийдеться говорити про здоров'я. Дуже хочеться, щоб уроки фізкультури були тими уроками, на які ви бігли з задоволенням. На музиці ви з задоволенням співали. Ну і, звичайно, вивчаючи природу, познайомилися з усім тим живим світом, який є навколо. Тому я вас вітаю з цим святом, прекрасним святом дитинства. Батьків теж вітаю з поверненням у дитинство. Здоров'я всім, терпіння. І, звичайно, хочеться, щоб це був мирний рік. Дай Бог, щоб мир цей був і в сім'ях, і в державі. Вітаю. Всього найкращого. Ми сьогодні прокидались до світанку безліч разів через те, що так боялись запіснитися у клас. Я хвилююсь, як ніколи. Я хвилююсь увесь час. Адже я йду до школи перший раз в перший клас. Не хвилюйтеся, мама і тато, буду знати я багато. В школу з радістю піду, я ж бо вас не підведу. Обіцяємо дружно жити і учительку любити. А закінчив перший клас, не впізнаєте ви нас. Через карантинні обмеження цьогорічні лінійки були стислими за програмою. Та все ж, аби розбудити трохи заспану малечу, в святковому сценарії знайшлося місце для невеличкого танцювального флешмобу. Першачки вправно повторювали танцювальні па за першою вчителькою 1 А, уважно слідкуючи за її рухами, тож є надія, що і на уроках вони будуть уважними. Ну а далі традиційно 1 А отримав ключ від книги знань. Учні 1 Б урочисто запросили присутніх на урок, продзвонивши першим у їх житті шкільним дзвінком. Ну а перша вчителька 1 В отримала почесну місію в усній формі проголосити напутні слова відтепер вже офіційним школярам. А далі під акомпанемент знову ж таки вчителя інформатики учні вирушили до своїх класів. Перший В першим. За ним перший Б. А
А де ж перше А? Вони поспішають на свій перший шкільний урок на свіжому повітрі, де в ігровій формі знайомляться один з одним і вже знаходять своїх справжніх перших в житті шкільних друзів.